Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про поточну політичну ситуацію в Україні та світі. З нами кандидат політичних наук Руслан Ключник. Руслан Ключник – політичний експерт. Закінчив Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара. Кандидат політичних наук. Доцент кафедри глобальної економіки університету імені Альфреда Нобеля. Автор понад 100 наукових праць. Хобі, література та подорожі. Руслане, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, я пропоную почати нашу розмову з такої загальносвітової політики, зі світової політики. І перше, про що хочу спитати, це, власне, те, про що говорить весь світ вже не перший місяць, фактично з кінця літа про це всі говорять, це прихід в Афганістані до влади руху «Талібан». От чому це стало можливим, з вашої точки зору? Вітаю, Андрію, вітаю, шановні телеглядачі, дякую за запрошення. І хотів одразу почати з того, що Афганістан називають цвинтарем імперії. Жодна європейська країна не могла там на тривалий час закріпитися таким чином, щоб повністю там підпорядкувати всю систему собі, як це зробили ті ж самі британці, наприклад, в Індії чи в деяких інших державах. Тобто Афганістан, він весь час був сам по собі. Якісь певні точки там, звичайно, брали під контроль, але повністю всі ці гори, ущелини взяти під контроль дуже складно. Це не змогли зробити і британці, це не змогли зробити і радянські війська. Радянський Союз. Так, Радянський Союз 10 років. І, власне, американці 20 років, ми бачимо фінал. Ну, декілька слів про, власне, Талібан. Молодий досить рух, у 94-му році він був створений. Основна маса його – це пуштуни. Там є декілька етносів в Афганістані. Це етнічна група, так, власне. Є декілька етносів. Найчисленніший сьогодні етнос – це пуштуни. І є також белуджистанці, таджики, узбеки і інші національності. А от пуштуни – це такий як державотворчий у них етнос. Ну, ядеро, можна сказати. Угу. І вони, і серед них, звичайно, значна кількість підтримує цей рух Талібан. Цей рух був вже при владі. Він був при владі у них реально з 96-го року по 2001-й. І їх перша поразка у 2001 році була пов'язана з американською інтервенцією, яка була пов'язана з тим, що Талібан давав укриття Аль-Каїді, в тому числі, імовірно, Бен Ладену. І через теракт 11 вересня там було… Ну, неймовірно, а реально. Ми знаємо, що він реально там був. Правда, його знищили вже в Пакистані. В Пакистані його знайшли вже в 11-му році. Але він був тривалий час із соратниками в Афганістані. І війна, ця кампанія, це була одна з найдовших кампаній, в яких взагалі США брали участь. Це 20 років. Це досить такий, це життя, це покоління, власне, виросло. І власне, якщо згадати, В'єтнам, це було менше 10 років. Так. Ірак трохи більше 10 років, да? Афганістан це 20. 20 років. Це дуже багато. Я ходив у 7 клас, коли туди введено було війська, і ось ми бачимо, що виводять. І так, і власне, слід відзначити, ми забули, ну, я думаю, глядачі більш старшого віку пам'ятають, із чим було пов'язано ведення військ, це теракти 11 вересня, от зараз 20 років буде, за кілька днів. Так, 11 вересня 2001 року, теракт, який було сплановано безпосередньо Аль-Каїдою під керівництвом Бен Ладена, і Талібан, як такий, якщо Аль-Каїда сама по собі розпорошена по всьому світі, то Талібан – це була організація, яка локалізувалася в Афганістані. І, власне, по ній було завдано удар. Їх вибили, звичайно, там, з Кабула, з крупних міст, але вони залишились як, по-перше, Талібан як ідея залишилась, як взагалі ідея от такого емірату Афганістан. По-друге, залишились спеціалісти, фахівці, офіцери, тобто всі ті люди, які працювали на цей Талібан. Це ж були, в тому числі, досить технічно грамотні люди. І ось, коли американці заявили про виведення своїх військ, 1 травня 2021 року почався наступ
Талібану. Він активізувався у липні і, власне, кульмінація була у серпні. 14-15 серпня – це вже взяття Кабула безпосередньо. 15 серпня з країни вирушає вигнання, фактично, Ашраф Гані, президент Афганістану. Не з пустими руками вирушає? Ну, не з пустими руками, звичайно, це президент країни третього світу, тому треба, на щось треба жити. Ну, і, звичайно, що його звинуватили і колишні соратники, і, власне, таліби, що він там прикарманив щось. Ну, не він перший, не він останній, хто це робить. Що відбувається, з чим пов'язана, власне, така швидка експансія по Афганістану цього руху? Ну, по-перше, тому що політична культура і релігійна культура Афганістану – це щось таке дуже складне для європейського сприйняття. Це люди дуже консервативні. Люди, які живуть ще багато хто в середньовіччі, в реальному середньовіччі, в умовах того релігійного фанатизму, який був там у 13 столітті, у 14. І коли їм спробували ці європейські цінності нав'язати, вони, можливо, якимось чином і декларували свою таку лояльність, певно, до цих цінностей. Але ми бачимо, що афганська армія, яка була непогано озброєна, просто здалася, розбіглася, хтось перейшов на бік талібів. Тому що ментально люди були більш з талібами, ніж з цими американськими, європейськими і іншими західними партнерами. Тому що інший рівень політичної культури, інший її склад. Але ми бачимо, що навіть в таких умовах не всі в Афганістані підтримують Талібан. Є одна провінція, яка називається Паншер, і вона з дуже складним рельєфом. І там буквально 16-го вже серпня було проголошено створення руху опору. Його очолив Ахмад Масуд. Це син того Ахмада Шах Масуда, який загинув у 2001 році від рук талібів. Загинув, до речі, 10 вересня, напередодні терактів, 11 вересня. Не дожив трішки до звільнення Афганістану від талібів. І цей син його, йому він 89-го року, Ахмад Масуд, він заявив про створення паншерського руху. І зараз інформація з паншерської ущелини. Так, дуже така різна. Суперечлива. Ті повстанці говорять, що ми контролюємо, таліби говорять, що ми контролюємо. Да, тобто там не зрозуміло, що. Там не зрозуміло і час покаже. Але те, що, в принципі, не все афганське суспільство є монолітним, ми вже в цьому пересвідчилися. Тому що цей Ахмад Масуд, він же афганець. Це ж не якийсь американський там засланець, це місцевий мусульманин і так далі. Стосовно керівництва Афганістану, ну, де-факто зараз, згідно з тими звістками, які у нас є, зараз реально Афганістаном керує Хайбатулла Ахундзада. Це лідер Талібану. Також визначну роль у формуванні нових оцих владних структур Афганістану нинішніх відіграє Абдулгані Барадар. І почитавши біографії цих людей, ми бачимо, що це, по-перше, в основному священнослужителі ісламські. По-друге, це просто дуже і дуже консервативні люди. І по-третє, це люди, які брали участь дехто з них ще в боротьбі проти Радянського Союзу у 80-х роках. Тобто рух маджахедів. Тобто рух маджахедів, а потім вони перейшли в Талібан, тому що маджахеди вони були не досить радикальними, а проти, власне, тих маджахедів, які були, які в 92-му все-таки повалили режим Наджибули прорадянський, то проти тих маджахедів вже рух Талібан виступив як ще більш радикальніше. Так, ну, власне, от добре, це те, що стосується внутрішньої політики Афганістану, такою, якою вона є зараз. Ну, там єдине, що зрозуміло, що мало що зрозуміло, особливо стосовно провінції Паншер, яку ви згадали. Я хотів спитати вас стосовно зовнішнього аспекту. З вашої точки зору, чи буде визнання Талібану світом? Я маю на увазі, в першу чергу, це Європейський Союз, це, можливо, Сполучені Штати, хоча це важко уявити, це Росія. Це Китай, арабські країни, як ми пам'ятаємо, у той проміжок часу, про який ви сказали, 96-й, 2001-й, декілька визнавали, зокрема Пакистан. Саудівська Аравія. Пакистан визнавав, до речі. Так, потрібно сказати, що деякі країни точно визнають і вже визнають. Деякі країни будуть визнавати фактично. Тобто вони не будуть декларувати, що вони визнають, але де-факто будуть визнавати цю територію підконтрольну талібам. І талібів визнавати легітимним урядом. До речі, це Росія, тому що ми пам'ятаємо,
пам'ятаємо, що під час взяття Кабула, от 15 серпня, посольство Росії взяли під охорону ці таліби. І, здається, попередньо були зустрічі відповідні. Були зустрічі, в Москву приїжджали представники талібів. І ми пам'ятаємо, що, здається, один з російських посадовців, якщо не помиляюся, це Лавров, казав, що це такі хлопці, з якими можна мати справу. І ще потрібно також зазначити, що Америка так, скоріш за все, Сполучені Штати не будуть визнавати, ну принаймні за нинішнього політичного курсу. А от європейські країни, тут все дуже непередбачувано. Ми бачимо, що у європейських політиків дуже часто слова і діла іноді розходяться. Спочатку вони кажуть, що вони не дозволять там побудувати якийсь Північний потік-2, потім, ну, про це ми ще, якщо вистачить часу, поговоримо. Так само і Талібан. Знаєте, з одного боку, зараз вони виступають за демократичний Афганістан, і там, і потім, коли таліби будуть там керувати вже декілька років, вони скажуть, ну, де-факто, треба якось же з Афганістаном співпрацювати, тим паче, що регіон такий складний, не можна ж залишити країну. Але при цьому вони вже європейські країни приймають біженців, вже Україна навіть заявила, що 5 тисяч біженців може прийняти. Не всі українці це підтримують, але факт є факт. Так, і нарешті, щоб закрити цю тему, логічним буде запитати, які можливі, з вашої точки зору, як політичного глядача, можливі наслідки приходу талібів як для Афганістану, так і для світу? Ну, по-перше, це може... По-перше, я не думаю, що це буде якийсь глобальний такий джихад після цього, тому що таліби ніколи не були таким глобальним рухом. Це був рух, власне, однієї країни, ну, декількох, там ще в Пакистані вони Везіристан контролюють, але все одно це такий локальний чи регіональний рух. Я не думаю, що таліби будуть всерйоз думати про те, як влаштувати там теракти десь в Нью-Йорку чи десь. Це не глобальна мережа типу Аль-Каїда. Але при цьому це може надихнути їх послідовників у інших країнах, які також не дуже демократичні, також і у бідних країнах, що важливо, якось також активізуватися. Поряд з Афганістаном є дуже бідна країна Таджикистан, яка також, ну, перша мусульманська, по-друге, дуже бідна. І там є також релігійні фанатики. Ми пам'ятаємо, що там громадянська війна була, тривала в 90-ті 30 роки. Років тому. І, в принципі, власне, от цей регіон, Середня Азія, Центральна Азія, він може дестабілізуватися, тому що ми бачимо, що сьогодні в світі, ну, такі нестабільні тенденції, вони посилюються. От стосовно нестабільних тенденцій, про які ви сказали, я хотів дещо уточнити. Скажімо, країни, які не кожен день у нас на слуху, але, тим не менше, у політичній плані їх досить широко обговорюють останні місяці. Такі країни, як Гаїті, як Гвінея, як Чад. Скажімо, в одній країні вбили президента, в іншій військовий переворот, от буквально днями трапився. От про що це може свідчити? Це може свідчити про те, що, власне, світ в умовах такої пандемії, так, пандемія призводить до економічної кризи. Економічна криза призводить до кризи політичної, тому що коли в країні стає гірше жити, потрібно знайти когось винного. Ну і, власне, рівень насильства, рівень ненависті, рівень конфронтації посилюється. Навіть якщо все було більш-менш пристойно. Ми пам'ятаємо в Америці, що відбувалося, коли був рух Black Lives Matter. Так само і в країнах, ну, це в Америці, в багатій країні, і то дестабілізація. А візьмемо найбіднішу країну Західної півкулі – це Республіка Гаїті. Вбили там президента, дійсно, це сталося в липні цього року. Жовенель Моїз був президентом. За два дні до смерті він призначив майбутнього нового прем'єр-міністра Аріеля Анрі, який не встиг вступити на посаду, тому що, ну, вбили президента, не встиг парламентом бути затверджений. І тому після загибелі президента ще 10 днів виконуючи обов'язки, попередній виконуючий обов'язки прем'єр-міністра, став виконуючим обов'язків президента, Клод Жозеф його звуть. А вже з 20 липня оцей Аріель Анрі, він став і виконуючим обов'язки прем'єр-міністра, і виконуючим обов'язки президента. Ну і от там плануються вибори. Але там дуже така ситуація була складна, тому що за конституцією Гаїті, якщо немає президента, він гине чи не може виконувати обов'язки, то голова Верховного суду повинен стати в.о. президента першим за посаду. Але він помер від ковіду за декілька днів до смерті президента. Тобто у них все так якось наклалося, ще декілька днів тому землетрус у них був, і так
також там багато там, тисячі жертв. Тобто Гаїті якось не щастить. І їм, власне, не щастило протягом всієї історії. Пам'ятаємо, був там диктатор Дювальє з Тонтон Макутами зі своїми і культом Вуду. З Гвінеєю там дійсно державний переворот. Президент, ну вже колишній президент Альфа Конде, він був першим, здається, демократично обраним президентом Гвінеї. Він був заарештований, і там прийшла до влади військова хунта. Ну, а стосовно Чада, ви згадали, так, Чад у квітні 21-го року, 20-го, якщо я не помиляюся, квітня, там сталося вбивство президента Ідріса Дебі. Тобто цей рік вже ознаменувався тим, що загинули два чинних голови держав, при тому, що вбивство чинного голови держави – це дуже рідкий випадок, в принципі, зараз. Ми пам'ятаємо, що був такий випадок у 94-му році, коли президентів Руанди та Бурунді збили в літаку, і там після того, що почалося в Руанді геноцид народу Тутсі. Ну і тут ми бачимо, що досить таке… Ні, ну були, можемо згадати Саддама Хусейна, можемо згадати Муаммара Каддафі, були такі випадки. От, до речі, Каддафі, так, Каддафі вбили, коли він був ще лідером цієї Джамахірі, Хусейна… Ні, його... ну зрозуміло, да, Хусейн вже Хусейна не був терорист, втратили, да, але там, тим не менше. По да. суду, да. Ну, тобто страти глав держав, вбивства глав держав – це така справа. А тут от два президенти в один рік. Це все-таки також дестабілізуюча певна ситуація. Ну і потрібно сказати, що ці країни, от найбідніші, вони більше, ніж усі інші, вони страждають від голоду, від пандемії, особливо в таких кризових умовах. Тому потрібно готуватися ще до того. На це накладається політична криза постійно, да? Політична вбивство криза лідерів. Тому що так, тому що політична в країнах Африки, країнах Азії ситуація зараз дуже складна. Ми пам'ятаємо, яка була ситуація в тій самій Індії, коли в них там був локдаун і люди не могли знайти собі роботу, тому що там більша частина людей, вони працювали поденно, здається. Ну, проходили на ринок і там їх наймали на цілий день на роботу. Коли стався локдаун, то звичайно, що значна частина людей просто не мала що їсти. І бачачи те, що зараз знов таки поширюється цей коронавірус, ми бачимо, що треба готуватися до нових випробувань, викликів. Ну, подивимося, як воно буде. До іншого питання, те, що ближче до нас, я маю на увазі географічно, питання Росії і Білорусі. От буквально вже на 9 вересня заплановане підписання великого пакету документів, який стосується більш глибокої інтеграції, хоча ми знаємо, що формально з 96-го року існує союзна держава вже 25 років, але на практиці вона так і не відбулась. Оце підписання цих документів, пакет цих документів. Про що це може говорити? Які це наслідки може спричинити у стосунках між Росією та Білорусією з одного боку? І чи не відіб'ється це якимось чином, якимось рикошетом по Україні? Ну, по-перше, треба сказати, що зміст цих документів невідомий широкій громадськості. Лише є певні здогадки стосовно цього. Зміст не розкривається. Немає, як у коли підписання було Асоціації України і ЄС, немає тексту у широкому доступі. Це одна загадка. Інша загадка в тому, що ця зустріч 9 вересня буде п'ятою зустрічю за поточний 21 рік Путіна та Лукашенка. Ну, ми розуміємо, що так часто зустрічі, як правило, глави держав не проводять. Тобто це явно свідчить про те, що геополітично це вже сприймається як одна держава. З геополітичної точки зору. Зрозуміло, що формально там є кордон. Формально є один президент, інший президент. Є різні валюти, різне законодавство, але ми розуміємо, що митний союз є митний союз. І стосовно Білорусі, після 2020 року, ми розуміємо, що Білорусі сподіватися, власне, ні на кого вже не можна після тих подій, які там відбулися, після виборів тих, коли Тихановська була вимушена виїхати з країни, після того, як багато країн не визнали Лукашенка президентом, в тому числі і Україна не визнала, у нас в новинах так і пишуть, фактичний керівник Білорусі, тобто не пишуть президент Лукашенка, фактичний керівник там чи невизнаний президент, то єдина країна з більш-менш серйозних, на яку Росія, на яку Білорусь може, лідер Білорусі може покластися, це Росія. І тому таким чином демонструється нам, що Білорусь
фактично інтегрована і в економічну систему, і в фінансову, і, головне, військову політичну систему Росії. Власне, це вже готувалося давно. Ми розуміємо, що Білорусь вже назавжди чи на дуже довгий час пішли в історію ті часи, коли Білорусь була таким місточком між Європою та Росією і Україною, і де зустрічалися на мінських перемовинах лідери і реально щось могли вирішити. А тепер Білорусь – це точно вже геополітичний союзник Росії. У цьому випадку, от яку, про яку долю діючого, ну, фактичного, можна як не Мінського, саме персона Лукашенка, яка його доля як фактичного керівника держави? Я думаю, що поки буде Путін президентом, то буде і Лукашенко президентом. Але була така ситуація, коли минулі вибори президентські, да, що Росія ставила на інших, я говорила це в публічному полі. Ну, я думаю, що якщо справді, що Лукашенко, певний час у нього були певні, ну, в публічному просторі, у нього були певні конфлікти з Путіним свого часу, раніше, чи там в 10-му році були такі, в 16-му році, у них були якісь типу незгода, то зараз такого вже немає. Зараз ми бачимо, що Лукашенко просто діватися нікуди. Якщо Лукашенко не буде сперечатися з Путіним, якщо він буде рухатися в тому фарватері, в якому потрібно, то він буде президентом, поки буде президентом Путін. Ну, а Путін буде президентом, очевидно, стільки, скільки він буде живий. А стосовно от мігрантської кризи, ну, ми розуміємо, що це те, що Білорусь нібито поставляє біженців там, ну, за гроші там, зрозуміло, поставляє в Литву біженців, Литва їх назад виставляє, що дестабілізує ситуацію в Європі. Ми розуміємо, що це рішення було прийнято не Білорусі, тому що Білорусь в даному випадку не суб'єкт вже прийняття рішень після 2020 року. Зрозуміло, що рішення приймалося в Москві. Ну, а для того, щоб, ну, таки дестабілізувати ситуацію, ну, відповідь на санкції, чи просто випробувати міць Європейського Союзу та НАТО як такої цілісності. Тому будемо чекати, що через Білорусь Росія може діяти як через проксі. Це не ми, це от є Білорусь, типу суверенна держава. Але ми розуміємо, що рішення стосовно Білорусі приймаються в Москві. І, на жаль, потрібно сказати, що Мінський процес, ну, де-факто його немає. Я думаю, що ви зі мною погодитеся, що Мінський процес, ну, не Мінський, а взагалі процес з врегулювання ситуації на Донбасі повинен бути у якійсь максимально нейтральній країні. Здається, пропонував Казахстан свого часу. От я думаю, ну, що... зараз от те, що я останнє чув, це північноєвропейські країни, там такі, типу, Швеції, Фінляндії. Так. До речі, в Фінляндії було свого часу підписано угоду між Арменією та Азербайджаном в 94-му році. Тобто якісь країни такі максимально нейтральні, які не є ні членами НАТО, ні лояльні до Росії. Тобто максимально нейтральні. Ну, свого часу Портсмутський мир взагалі між Росією та Японією США підписало. Mm-hmm. Тому це може бути будь-яка країна, потрібно тільки працювати над цим. Руслан, до іншої теми я пропоную перейти. Власне, от 7 вересня був останній виступ діючого канцлера Німеччини Ангели Меркель перед Бундестагом, перед німецьким парламентом. Ну, власне, Меркель – це старожил європейської та світової політики. З 2005 року вона канцлер. Ну, це якщо не рекорд, але близько до того, я думаю. От про що вона говорила? Які підсумки взагалі її урядування у Німеччині? Вона голова уряду. Можна такі проміжні підвести? Знаєте, її виступ дійсно був 14-хвилинним. І вона говорила багато про що. Вона говорила про Афганістан, про те, що треба налагоджувати діалог з сусідами Афганістану. Вона сказала, що німецькі військові провели блискучу операцію з евакуації з Афганістану. Вона говорила про глобальне потепління, говорила про кібербезпеку, говорила також про ковід і про те, що потрібно вакцинуватися. Але при цьому вона сказала, що вона підтримує свого однопартійця і закликає його підтримати Лашета на майбутніх виборах. Ми розуміємо, що рівень підтримки, до речі, в Німеччині його не дуже високий. Не дуже високий, це не Меркель. Незважаючи на те, що однопартієць, все-таки за особу також голосують, не тільки за партію. Тому Меркель – це Меркель, Лашет – це інша справа. Але при цьому
підсумки правління Меркель можна підвести так, що це суперечлива досить фігура. З одного боку, дійсно керувати такою країною і керувати в умовах тих глобальних викликів від глобального тероризму до ковіду, це рік за два у неї йшов. Вона була людиною року, здається, була визнана за версією журналу Time у 2015 році. І з іншого боку, її називали іноді той самий журнал Time, якось вийшов з обкладинкою, і там була намальована Меркель зображена, і написано «Данке фрау Рібентроп». Ну, це натяк на те, що вона нібито з росіянами там поділила Східну Європу, і що також здала інтереси там східноєвропейських країн, в тому числі України. Ну, і знов-таки їй нагадують зараз про «Північний потік-2», який буцімто вона могла зупинити, але не зупинила. Це дискусійне питання. З іншого боку, треба сказати про очевидні провали в міграційній політиці, тому що будемо відверті. Руслан, 3 хвилини у нас лишається. Да. Будемо відверті, що міграційна політика не спрацювала, на жаль. Угу. Підбивати підсумки урядування Меркель, я думаю, будемо вже в кінці вересня, коли вже відбудеться безпосередня зміна влади. Чим я хочу закінчити нашу розмову, це питанням Північного потоку. Говорять, буквально днями він буде вже добудований, після цього буде запуск. От що це означає для Європи, для України, зокрема? Тут треба сказати, є стара Європа умовна, є нова Європа. Для старої Європи все добре. Вони без посередників, перш за все, звичайно, Німеччина, будуть отримувати російський газ. А для України, Польщі, Прибалтики – це мінус. Тому що Україна вже втрачає монополію на транзит. Так само і через Польщу вже менше буде йти. Країни Балтії, зрозуміло, аналогічна ситуація. Тому зараз дуже часто звинувачують Німеччину, що вона здала інтереси там країн Балтії, Польщі та України. Але що я хочу сказати стосовно цього. От Зеленський нещодавно казав, що Україна втрачатиме 3 мільярди доларів щорічно через оцей «Північний потік-2». Але що потрібно сказати? З точки зору і політики, і економіки, за 30 років ми могли, наша країна могла побудувати таку економічну систему і такі потужності промислові і постпромислові, постіндустріальні, що ми б взагалі не залежали від шматка труби, який проходить Україна. І той факт, що Україна все-таки чіпляється за цю трубу і хоче все-таки бути транзитером російського газу, при тому, що до Росії у нашому політичному дискурсі ставлення недружнє, вважається країною агресором, таке інше. Це прийнято на законодавчому. Так, звичайно, це ж політичний і законодавчий дискурс. Країна-агресор з одного боку. З одного боку, ми від агресора вимагаємо, щоб агресор нашою територією прокачував газ. Це якось нелогічно. Але з іншого боку, потрібно сказати, що якщо Україна буде розвивати власні виробничі потужності, власну економіку, то ми не будемо залежати від транзиту будь-чого, і ми не будемо випрошувати ні у європейських партнерів, ні у росіян, щоб через нашу територію щось транзитували. І досвід малих європейських країн, і не тільки малих, свідчить про те, що це можливо, і постсоціалістичні країни багато в чому досягли успіхів, та сама Чехія, Словаччина і так далі. 20 секунд буквально для старої Європи. Все-таки запуск Північного потоку позитив чи негатив? Буквально думаю, позитив і досить великий. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з політичним експертом Русланом Ключником. На все добре.